В Чернівцях планують облаштувати 15 кілометрів велосипедних доріжок. В рамках спільного проєкту «Через сталий транспорт до чистого довкілля» декілька українських міст та молдовські єдинці співпрацюватимуть задля популяризації велосипеду як виду транспорту. Проєкт розпочався у листопаді минулого року і триватиме до кінця нинішнього. В планах організація спільного велопробігу та транскордонного табору, а ще облаштування велоінфраструктури у містах. Найголовніше – це, напевно, все-таки влаштування велодоріжок в місті Чернівці та в місті Єдинці. В Єдинцях буде 15 кілометрів велодоріжок та в нас 15 кілометрів в місті. Крім того, буде встановлено 80 велостійок у Чернівцях, а також розроблено і встановлено систему моніторингу якості повітря як і в Чернівцях, так і в Єдинцях. Так, велосипедну доріжку планують продовжити від вулиці Воробкевича до Комарова та облаштувати нову довкола парку імені Тараса Шевченка.